Блять! Попалась на. Останавливайся. Пошли быстрее. Да, поможем. Ехать, ехать. Бля, они две машины встретятся. Ебаные. Да осторожнее, мало ли сорвется. Блин, не ходи. Shit. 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 Я смотрел, куда он вильнет, блин. А он туда? А это пожар? Трогав не дивився, я в інтернеті лазив. А чого ти мене питаєш, мам, інтересно? Я не стирав нічого, я сидів в інтернеті і взагалі ні одну фотографію не відкривав. В корзині є? Найду. Ма, їду додому на борщаговки зараз.